дорогі друзі від нашої команди. Я і мій колега Віктор. Наші лідерів. Я і мій колега Віктор передаємо з самої глибокої точки. Глибинки Волинського Полісся. Величезний привіт. Створений в першу чергу в заплавах річок Прип'яті і Стоходу. Так? Річка Стохід говорить сама за себе. Чому річка Стохід? Як ви думаєте? Стоходів. Стоходів, дійсно. Річка Стохід тече десятками рукавів, русел, затонів, старець. І складається враження, що це дійсно край незачепленої природи, як ми його завжди називаємо, волинські, або українські, або європейські, чи амазонки. Амазонії? Тільки без піраній, без крокодилів, без анаконд. Але з дуже гризущими оводами і комарами. Так, ой, оводи. Ні, сьогодні я бачу, комарі не будуть, а води так. Ви не спішіть, почекайте, трошки притримайте. Хай плину, хай плину. Ми зараз заноримо нос. В принципі, тут русло зараз одне йде. Можете плити помаленьку. Те, що ми на нашій території якраз от збирається або підхарчовується величезна кількість птахів, які потім вже мігрують на тепліші краї. Тваринний світ у нас, наприклад, тільки одних птахів знаходиться десь більше 230 видів птахів. На території парку більше 800 видів вищих судинних рослин. Альдроранда похильчиця – це, до речі, комахоїдна рослинка. Рослинка, яка може їсти комах. Росичка – це не рідкісна рослина, але це теж така рослина, яка в нас зростає, яка може харчуватися комахами. Тобто, здається, ми всі чули, що тільки десь в тропіках є такі рослини, що їдять тварин. А вони є навіть у нас. З таких великих птахів, які в нас є, це орлан білохвіст, беркут, черетянка протка. Це досить такий дуже рідкісний птах, він глобально вразливий в Україні, в світі. Він мешкає переважно, його ареал розселення – це Україна, Польща, Білорусь. Ну, трошки є ще в Європі, це Німеччина і ще декілька європейських країн. Але що цікаво, що 50% української популяції цього птаха зосереджені саме на території нашого парку. Зникає кожну хвилину, один якийсь момент. У нас поки що такого не зафіксовано, щоб зникало так, але тенденція до цього йде. Що щось зникає? Ну, якщо не зміниться, нічого зникає. Наприклад, сиворакша років 20 назад тут у нас гніздилася. Процес еволюції, вона мігрувала. Ми зараз з річки Стохід вже перейшли у річку Прип'ять. Зважаючи на її назву, бо якимось дослідженням французів порахується одна з найчастіших річок України. Взагалі Прип'ять – це найбільша річка, можна сказати, Європи, яка повністю не зарегульована. Найбільше в Європі болота і справжня річкова долина лишилася саме на Прип'яті. Далі маршрут за селом Сваловичі буде дуже один цікавий острів, на якому є доти часів Першої світової війни порядка 7 різних дотів. А ще трохи далі буде озеро Млин, яке просто унікальне, там гліцеринова вода. Словами то не передати, треба просто в ньому покупатися. Мої турклубівці, для них то озеро, то вони такого гарного не бачили.
Ну і ще тут на річці Прип'ять дуже гарна риба. Місцеві рибалки, вони мають дозвіл парка на традиційне використання природних ресурсів. І завдяки цьому тут можна по хорошій ціні взяти дуже смачну рибу і замовити традиційний поліський борщ з лунками. Це старовинний просто будиночок, ми його купили, правда, це ще було при регіональному ландшафтному парку. До речі, за німецькі кошти, не за українські, за франко-зоологічне товариство нас профінансувало. Ми купили як базу, ну і відповідно облаштували його, як і для наукових цілей використовується наших науковців, і туристами час від часу, як притулок туриста. В цілому цю територію, є в мене думка ще все ж таки дооблаштувати, щоб збільшити кількість ліжкомість, тому що якщо йдуть більші групи, то їх не хватає. У 2015 році ми розпочали писати нову програму. І у нас був надзвичайно великий діапазон різноманітних заходів. Програма така цілісна, комплексна. Тобто хотілося, щоб провести всі заходи. І на цей рік, зрозумівши цю програму, розбивши її до 2020 року на частинки, голова подивився, що вона цікава і дозволив. Ми пошукали гроші і дозволив приблизно 500 тисяч на цю програму в проєкті бюджету закласти. І зрештою вона вже була обсмоктана, облизана, обжована всіма, хто цікавився. Вона висіла в інтернеті, і я її на Фейсбуці вивішував, і обговорювали її з громадськістю, і депутати її дивилися. І вона всім подобалася, всі хвалили, всі давай, давай, давай. Коли діло дійшло до голосування, і на самій останній бюджетній комісії з голосу цю програму депутати вирішили не фінансувати. Як в такому випадку далі державні органи, адміністрація, ваше управління буде розвивати туризм? Я в департаменті, в секторі туризму дві людини на всю область. Ну от півроку ці люди вже сиділи в департаменті і робили бюрократичну роботу, ну, слідуючі півроку, певно, вони будуть робити все те саме. І запрошуємо вас, дорогі друзі, відвідати це місце, цей край з багатою природою. І повертаємо. Давай. Повертаємо.